Поезія у барвах – так називається виставка, яка щойно відкрилася у Слов'янському краєзнавчому музеї. 49 картин пересувної виставки художниці з Севастополя Людмили Кирилової передають особистий стиль майстрині. У своїй творчості вона поєднала петриковський розпис – один з найстаріших видів українського декоративно-прикладного мистецтва зі східною культурою. Художниця майстерно використовує палітру яскравих кольорів. Кожна картина має не тільки назву, вона сповнена особливим філософським змістом. Текст до кожної картини допомагає це усвідомити. Людмила Кирилова своєю творчістю намагається висловити філософські ідеї живої етики, які закладені в основу вчення Миколи Реріха. Виставка працюватиме у Слов'янську місяць, а потім поїде до Краматорська. Краєзнавчий музей запрошує до перегляду знавців мистецтва, мешканців та гостей міста.